прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Овес. Вітаю. Запорізька область повністю забезпечена препаратами для щеплення дітей. Наша знімальна група побувала на центральному складі зі зберігання вакцин, що знаходиться в обласній дитячій клінічній лікарні. Тут розташований і моніторинговий центр, який контролює кількість щеплених у регіоні. Деталі у наступному сюжеті. Саме сюди, на центральний склад зі зберігання вакцин, в обласній дитячій лікарні привозять препарати для щеплення. Їх доправляють з Києва спеціально обладнаним автотранспортом, в якому підтримується температура. А вже звідси розвозять до поліклінік. На центральному складі вакцини тримають у спеціальному холодильнику. А холодильні установки дозволяють підтримувати оптимальну температуру для зберігання вакцин. За цим тут ретельно стежать. Лечебные учреждения к нам приезжают все с сумками, холодильниками. Если с хладоэлементами, если это, допустим, летний период времени и, допустим, такие города, как Бердянск, все-таки они далеко находятся, значит, мы им меняем, у нас есть хладоэлементы, могу показать, в морозильной камере, значит, мы им меняем и для того, чтобы во всех сумках, холодильниках, это обычно всегда контролирую я, там есть термометры и вот эти хладоэлементы, чтобы в этой сумке-холодильнике температура была не выше плюс 8 градусов. То есть, если она выше, то тогда эта вакцина не подлежит использованию. Медсестра Юлія Тарасенко приїхала за вакцинами з Більмацького району. В їхньому селі Комишзоря практично виконаний план щодо вакцинації населення. Але все ж є батьки, котрі відмовляються робити щеплення дітям. Часто через необізнаність та страх, каже Юлія Тарасенко. Перше питання – вакцина чия? Індійська? Починаєш розказувати, що не так, це вже страшно. Ну, вже починають люди звикатись до цього. Вроді так і немає сильних таких уже реакцій. То може наші діти. І ще, що чим менша дитина, тим легше вони її переносять. От як робиш її в 2 місяці, це набагато легше, чим уже ти починаєш мами боятися. Є такі мами, які відмовляються, от воно маленьке, хай буде потім. Ми будемо в 2-3 роки. Натомість фахівці стверджують, вакцини індійського виробництва ефективніші, ніж багато інших. А правильна підготовка до щеплення знижує вірогідність побічних ефектів. На сьогодні лікувально-профілактичні установи області повністю забезпечені вакцинами проти туберкульозу, поліоміеліту, кору, кашлюку та інших інфекцій. Кількість нещеплених громадян хоча і знижується, але ще недостатньо для створення колективного імунітету, кажуть у лабораторному центрі. В прошлом году уже к нам пришла дифтерия в нашу область, в частности. Мы имели уже 2 случая и не исключаем, что эпидситуация по дифтерии может осложняться в дальнейшем, если не будет охвачена прививками и взрослое, и детское население не менее чем на 95%. Далее мы пришли к вспышке кори, и на сегодня мы имеем гораздо больше случаев заболевания среди именно взрослых. В отличие от дітей, діти у нас в меншій степені стали боліти. Через фіксацію випадків хвороб, які вже вважали подоланими, фахівці профільних департаментів, медичних закладів та громадських організацій під час круглого столу вирішили посилити саме інформаційну кампанію щодо необхідності щеплення. На сьогодні, кажуть медики, понад 30 захворювань можна попередити виключно вакцинацією. Проблеми з препаратами немає, вкотре наголошують лікарі. Майже 137 тисяч доз різних вакцин для дітей нині розподіляють в медзаклади регіону. А це річна потреба для нашої області. Галина Знаменська, Ігор Бахіркін, ТВ5. До Дня перемоги усі меморіальні комплекси Запоріжжя прикрасять квітами. Зараз комунальники приводять до ладу клумби біля пам'ятника танковому екіпажу Яценка, що на площі Університетській. Для створення квіткової композиції знадобилось понад 6,5 тисяч рослин. Ми висаджуємо цвіти різних сортів. У нас є петунія, альтернатерія, сальвія. Тут у нас начинается, видите, как флаг синий в обрамлении желтого, как наш флаг. Затем у нас цветок состоит из малиновой петунии. Вчера было высажено 4,5 тысячи цветов, сегодня 2700. Загалом на клумбах міста з'являться понад 70 тисяч квітів. На закупівлю розсади та роботу підприємству «Зеленбуд» виділили близько 2 мільйонів гривень. Во всем городе, во всех мемориальных местах будут высажены новые цветы.
Работа продолжается, думаю, к 8 числу уже все закончим. И дальше до середины мая уже весь город, все наши вазоны, вертикальное озеленение, все полностью наполнится цветами по всему городу. Это все для города, для горожан, для нас вместе, для гостей города, которые приедут. Поэтому убедительная просьба ко всем не воровать, не вытаптывать и смотреть за тем обратно же, чтобы другим этого не позволительно было делать. Щороку у травні село Олексіївка Більмацького району перетворюється на своєрідну столицю прикордонників. Сюди з'їжджаються ті, хто колись служив у військах, і ті, хто сьогодні стоїть на варті кордонів. Збираються саме тут, бо в Олексіївці народився відомий полковник Микита Карацупа. Реконструкцію бою відзначили 109-ту річницю з дня його народження. Подробиці далі. Центр села Олексіївка нагадує військовий табір часів Другої світової війни. Поряд з тодішніми ворогами, німецькими солдатами, спокійнісінько розташувалися воїни радянської армії. Учасники військово-історичного клубу «Доблесть» немов зійшли з кінострічок воєнних років. Наш клуб ділиться на два напрями – вермахт і червона армія. Тобто сьогодні ми приїхали за запрошенням органів місцевої влади, щиро їм дякую. Захід буде проводитися вперше в історії району. Тобто я вижу, бачу, настрій людей вже піднятий, вони дивляться на нас дуже цікаво, задоволені, підходять, цікавляться форменим одягом, озброєнням, амуніцією, тобто людям буде цікаво. Усі готуються до реконструкції бою, враховують найменші деталі. Все повністю, щоб сигарети, спички, бит, устройство лагеря, тобто стараємося якби це розбудити. Щоб це було антуражно. Газ оригінал, штик-нож оригінал, газбак оригінал, фляга, стаканчик 39-го року, котелок оригінал, лопатка теж. Реконструкцію бою присвятили відомому прикордонникові Микиті Карацупі. Пам'ятник йому вже багато років стоїть у Олексіївці. Тож у день прикордонника сюди з'їжджаються колишні та нинішні захисники кордонів. У селі Олексіївка проходить таке грандіозне свято, де з'їжджаються всі прикордонники нашої неньки України. Приїжджають дуже багато, в основному з Запорізької області приїжджають. Приїжджають з Маріуполя, з Донецької області, з Кіровоградської області, з Кропивницького і з інших куточків. Микита Карацупа увійшов в історію як бездоганий дресирувальник службових собак. Зі своєю вівчаркою «Інгус» чоловік здійснив не одне затримання на кордоні. Свою майстерність на святі разом з чотирилапими вихованцями продемонстрували і сучасні професіонали-кінологи. Буде загальний курс показуватися послушання. Також буде затримання на одного помічника, на двох. Взагалі. Програма буде произвольна, так що готувалися, щось покажемо. Кульмінацією відзначення Дня прикордонника стала реконструкція бою. З кожного боку більше десятка учасників. Після імпровізованого бою діти заходились збирати гільзи. Кажуть, їх залишать собі на пам'ять. Від реконструкції у захваті, хоч розуміють, наскільки страшними були битви Другої світової. Які думки були, про що думали? Ну, що це було насправді. Насправді. І погибли багато людей. Да. Емоції переповнювали і самих учасників реконструкції. Ну, просто в душі це все треба. Пройти, вспоминать своих дедов, прадедов, тогда ты сможешь научиться, то есть будешь воспринимать этот бой в том роли, не в театральной роли, не в сценической. Учасники заходу сподіваються, таке дійство стане ще однією традицією відзначення Дня прикордонника у селі Олексіївка. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Більмацький район, ТВ5.
У Заводському районі напередодні Дня перемоги провели велопробіг. Участь у ньому взяли вихованці місцевих спортивних шкіл. Старт заходу відбувся біля районної адміністрації. Підтримати молодих атлетів прийшли місцеві жителі. Спочатку – настанови від тренера. Далі – обов'язкова перевірка велосипедів та спорядження. У велосипедиста должен бути шлем. Желательно перчатки, потому что вот когда ты держишь за вот этот крючок, может сильно натереть палец. Вот. Еще нужны очки, когда будет солнце сильное, чтобы солнце, когда тебе в глаза светило, чтобы они у тебя были полностью раскрыты и ты мог все видеть. Свій маршрут велосипедисти проклали до меморіалу загиблим воїнам біля Запоріжжя-Вогнетриву. Там разом із працівниками заводу, керівництвом району та ветеранами вшанували пам'ять тих, хто загинув, захищаючи країну під час Другої світової війни, та поклали квіти до пам'ятника. Це як дань пам'яті тим людям, які обороняли, которые защищали, которые освобождали и восстанавливали, собственно, Запорожье, Заводский район, промплощадку после Второй мировой войны. Уверен, что нашу историю должны знать все. Мы должны знать, наши дети, самые маленькие жители Заводского района. Вони спостерігають за температурою повітря, ґрунту, рівнем опадів, радіації і навіть можуть визначити розташування хмар. Не чарівники, а співробітники метеостанції. У Запорізькому регіоні таких станцій кілька, одна з них розташована в Пологівському районі. Тож, де і як народжується прогноз погоди, бачили мої колеги. Так починається робочий день Людмили. Вона на метеостанції Кирилівка, що у селі Семенівка, працює техніком-метеорологом. Ретельно та уважно слідкує за вимірювачами температури. Я приходжу на площадку, спостерігаю за температурою поверхні ґрунту, температурою Савінова термометрів, які встановлені на глибині 5, 10, 15 і 20 сантиметрів. Спостерігаю також за верхнім шаром покриття ґрунту. Є особливості вимірювання температури повітря. Всі прилади встановлені у цьому ящику. Щоб не попадали прямі сонячні промені, бо як будуть попадати прямі сонячні промені, покази термометрів будуть набагато вищі, ніж в нас є така температура. В нас змочений термометр, на ньому батист, він опущений у воду. А ця конструкція називається «Опадомір Третьякова». Всередині розташована спеціальна ємність, куди потрапляє сніг, дощ чи інші опади. Після цього фахівці забирають її і вимірюють кількість опадів, фіксуючи їх у спеціальний журнал. Таких метеостанцій, як Кирилівка, у Запорізькій області 7. Їхнє головне завдання – вести метеорологічні спостереження і передавати дані до обласного управління. Там вже складають прогноз. Додаткові спостереження ведемо рівень забруднення радіацією навколишнього середовища. Також за допомогою приладу pH-метра ми визначаємо кислотність атмосферних опадів, які випали. І, звісно ж, за атмосферними явищами і змінами, які проходять в атмосфері. Все про стан сільськогосподарських культур та плодових дерев знає ще одна співробітниця метеостанції – пані Тетяна. Вона слідкує за фазами розвитку рослин. Каже, за цьогорічний врожай зернових перейматися не варто. Пішли дощі, настало тепло, вона зазеленіла, її підживили і вона покращила. Надіємося, що урожай буде нормальний. Загалом на місцевій метеостанції працює семеро фахівців. Через 4 роки Кирилівка відзначить 100-річчя. Свою роботу працівники обожнюють. Впевнені, хоч вона і не надто помітна, але вкрай необхідна. Односельчани ніколи не пройдуть повз метеорологів, не запитавши про погоду. А коли там дощ буде? А коли там тепло буде? Зразу, поначалу це навіть аж трохи сердило, а зараз спокійно на це реагуємо і відповідаємо те, що знаємо. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5. Художній фільм «Дорога на Січ» дивіться далі на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 17:00.